Lviv est une ville française. On disait le petit Paris, oui. Mais il y a plusieurs petits Paris. Hein. Oh oui. Чи можна назвати Львів маленьким Парижем? Яка спільна історія у цих чудових європейських міст? Мистецтво, література, архітектура, музика, військова справа – це лише стислий список культурного співіснування між Україною та Францією протягом багатьох століть. У проєкті використані наукові дослідження, архівні документи, свідчення сучасників та інтерв'ю з українцями у Франції та французами в Україні. Наша спільна українсько-французька історія триває та стає цікавішою.